9 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Троє українських бійців поранені минулої доби на Донбасі. Російські окупанти 19 разів відкривали вогонь по позиціях армійців. Опорні пункти поблизу Водяного, Кримського і Широкиного бойовики атакували з потужних мінометів. З гранатометів та стрілецької зброї цілили у захисників Пісків, Мар'янки та Павлополя. А по оборонцях Щастя цілив снайпер. За даними розвідки, протягом доби 8 окупантів знищено, ще 2 поранено. Поки наші військові боронять свої рубежі, на землі, у повітрі триває інша війна. Волонтери за допомогою безпілотників розкидають листівки над позиціями ворогів і пропонують їм здаватися. Докладніше, Руслан Сміщук. Вставляємо батарейку в серце самоліта. Без неї нікуди. Це волонтери фонду «Сестри перемоги». Вони проводять аеророзвідку для українських військових. Проте завдання особливе. Прямо на позиціях бойовиків буде поширено інформацію, як можна для них особисто припинити війну. Кидати листовки. Програма СБУ, тебе чекають вдома. Може, щось одумається. Та пойме, що він воює проти собственної країни. Чим там їм мозги задурманили, непонятно. Але треба ж розуміти, що Україна єдина. Програма «Тебе чекають вдома» – це можливість повернутися до мирного життя для тих українських громадян, котрі стали на бік бойовиків, але зрозуміли, що схибили. Вони навіть могли брати участь у бойових діях. Головне – не скоювати воєнних злочинів. За таких умов бойовик може звернутися до СБУ, добровільно здатися та співпрацювати зі слідством. Тоді суд звільняє його від в'язниці. Таким чином до нормального мирного життя повернулося вже декілька сотень бойовиків. Волонтери заряджають листівки у спеціальний бокс безпілотника. Листівки знаходили в районі Спартака, навіть показували по їхньому телебаченню. І по всьому фронту, і вроді би вже навіть були випадки добровільної здачі окупантів. Останні предстартові перевірки. І безпілотник здіймається в небо. Проте на висоті близько 100 метрів виникають проблеми. Російські станції радіоелектронної боротьби, яких на Донбасі зараз дуже багато, намагаються зламати захист дрона. Займаємо нужний ешелон. Опа, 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 подавлення РЕП. Зовсім, глушать капець. Буває, не трогають, а буває, часто глушать. Погано, коли в самому началі. Проте аеророзвідка має свої секрети і технології. Безпілотник все-таки виконує місію. Можливо, для когось із бойовиків це стане шансом на мирне життя. Руслан Сміщук, Вадим Равун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Збройні сили України взяли на озброєння «Вільху». Цей ракетний комплекс планують запустити у серійне виробництво найближчим часом. Він уже пройшов випробування. Новітню зброю розробляли фахівці конструкторського бюро «Луч». Там прогнозують, що українська армія отримає «Вільху» всередині наступного року. Це зміцнить обороноздатність нашої країни на Сході. Перші золоті медалі на іграх нескорених у Сіднеї здобули українці. Ветерани АТО Олександр Білобоков та Сергій Ільчицький показали найкращий результат у веслуванні на тренажерах. А напередодні бронзу українській збірній приніс Денис Фіщук. Він здолав дистанцію в індивідуальній велогонці за 2 хвилини 30 секунд і вийшов на третє місце. Срібло взяли господарі змагань австралійці, першість виборола Англія. Invictus Games – міжнародні спортивні змагання в паралімпійському стилі. Участь у них беруть колишні військові, які зазнали травм під час служби. Заснував ігри британський принц Гаррі. Цьогоріч до змагань залучені збірні 18 країн світу. Турнір на честь загиблих воїнів. У Бершацькій школі номер 3 на Вінниччині відбулися змагання з баскетболу. Сюди прибули юнацькі команди з різних міст України. Захід присвятили випускникам навчального закладу, які загинули в зоні бойових дій на Донбасі. Ольга Клюєва, докладніше.
Покладання квітів і хвилина мовчання. Так незвично починається в школі спортивне свято. Двоє колишніх випускників віддали своє життя за Україну. Саме на їхню честь і вирішили влаштувати ці змагання. Ці хлопці віддали життя за нас, за нашу незалежність, за нашу свободу. І тому ми, як щоб було приклад для нашого покоління молодого. Про те, що 19-річний В'ячеслав Дремлюх пішов на фронт, батьки й гадки не мали. Хлопець до останнього приховував, що опинився у самому пеклі – Іловайському котлі. Він говорив з мамою, що рвалися міни, і все. Він каже, дуже не а що ти біжиш? А ми на полюванні, це моя очість стріляти. Ще один випускник Бершацької школи Юрій Коваленко, полковник, спецпризначенець, за свій героїзм посмертно отримав звання Героя України. Спортсмени віддають шану загиблим у шкільному музеї. Знайти плату, яку можна віддати батькам за те, що вони виховали ось таких синів патріотів. А ініціатором турніру став звичайний учитель фізкультури, який близько знав героїв. Один з них був його товаришем, інший – учнем. Обидва любили спорт. Він сказав, що дуже ситуація загострюється, але, Віталій Михайлович, я зроблю все, щоб щось у нас помінялося в нашій країні. І він був героїчним, відважним таким, що був готовий до цього. Свідомо до цього ставився. Змагання видалися доволі емоційними та видовищними. Молоді спортсмени вже навчилися і яскраво перемагати, і гідно програвати. Вони добре розуміють, для чого в сучасному світі потрібен спорт. Спорт укріпляє мій дух. Мені треба займатися спортом, щоб, якщо потрібно, захищати Україну. Ольга Клюєва, Сергій Коваль. Новини, телеканал «Інтер», Вінницька область. На Харківщині на людей упало дерево. Один чоловік загинув. Сталося це у лісі, коли двоє братів збирали гриби. Постраждалих доправили до лікарні. Один із них, 23-річний хлопець, так і не отямившись, помер. Наразі поліція з'ясовує всі обставини події. Із героїном у даху іномарки намагався перетнути кордон українець на пункті пропуску Грушів. Під час проходження контролю прикордонники виявили в чоловіка 340 грамів порошку. Його зловмисник віз із Польщі і ховав під декоративною обшивкою авто. Наркотики виявив службовий пес, розпочато слідство. Українські міста одне за одним розпочинають опалювальний сезон. Мешканці багатоповерхівок наразі в очікуванні, скільки доведеться викласти цьогоріч за увімкнені батареї. Особливо, якщо у квартирі немає лічильника. Нещодавно Кабмін дозволив встановлювати прилади-розподілювачі у старих будинках з вертикальною системою опалення. Чи справді це дасть змогу заощаджувати, як запевняють чиновники? Дивіться далі. Платити тільки за спожите тепло. Тепер така можливість з'явилася у мешканців старих будинків. Раніше через технічні особливості встановлювати лічильники поквартирно в таких багатоповерхівках було неможливо. Натомість зараз з'явилася альтернатива – так звані прилади-розподілювачі. Закон про комерційний облік перейняв європейську практику. В Європі це називається heat cost allocators, нас це називається прилади-розподілювачі теплової енергії. Це прилади, які кріпляться на опалювальні прилади. На вигляд це схоже на пульт від кондиціонера. Прилад кріпиться на кожну батарею у квартирі. При цьому жодних будівельно-монтажних робіт робити не треба. Він фізично встановлюється на радіатор і закручується з допомогою болта і гайки. Він розуміє, яка температура в приміщенні, яка на самому радіаторі. І зміряє різницю, різницю між цими температурами, так називаємо тепловий поток. Єдине, що вимагається, перед тим, як встановити ці прилади розподілювачі, треба на вашу батарею встановити автоматичний регулятор температури. Для чого? Для того, щоб ви могли регулювати своє споживання, для того, щоб ви могли керувати і визначати, яка вам температура комфортніша. Встановити розподілювачі в одній оселі недостатньо. Це мають зробити щонайменше 50% сусідів. Мешканці мають обрати єдину марку виробника і повідомити про це теплопостачальну організацію, яка формує рахунок. Показники зніматиме фірма, яка їх встановлювала. При цьому заходити до квартир ніхто не буде. Все дистанційно. Представимо условно, что в этом доме у нас находится установлена наша система с помощью приборов-распределителей. Каждый приборщик передает маленькие радиочастоты на определенной волне информацию по потреблению каждого жителя. С помощью GPS-сигнала, GPS-передачи данных
Эти данные будут передаваться на наш локальный сервер. Витрати за опалення сходових майданчиків, коридорів і допоміжних приміщень розподілятимуться між мешканцями залежно від площі квартири. Щоправда, встановлення розподілювачів ще не означає автоматичну економію, уточнюють у Мінрегіонбуді. Прилади лише дають можливість бачити, скільки реально споживає сім'я. І залежно від цього регулювати свої витрати. Менше платитимуть ті, хто змінив вікна і утеплив помешкання. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, Василь Міновщиков. Новини, телеканал Інтер. У Львові приватні перевізники планують підвищити ціну на проїзд. Мовляв, інакше рух транспорту зупиниться, адже коштів забракне. Як це сприйняли чиновники і містяни, розповість Галина Якушко. 9 гривень – саме стільки має коштувати проїзд у маршрутках Львова, стверджують приватні перевізники. Усе тому, що росте вартість пального. Нині воно, як ніколи, дорого коштує – від 31 до 33 гривень за літр. Вартість бензину – це основна складова в тарифі. На сьогоднішній день вона складає більше 75%. Це ненормальне явище, тому що складова пального в вартості тарифу має складати не більше 35%. Автобуси будуть самі зупинятися, тому що якщо автобус завтра не привезе грошей для того, щоб його заправити, він післязавтра на лінію не поїде. З ума не схожлися, перевізники наші. Зараз проїзд у маршрутці коштує 5 гривень, львів'яни до підвищення ціни аж на 4 гривні не готові. Знаете, если бы у нас были миллионы, можно и 15, и 20. По-моему, не стоит этого делать. И они должны понимать, не настолько подорожал бензин, и не настолько обслуживание подорожало, чтобы поднимать вот так вот цену. Велосипедом и пешки. Дехто навіть обіцяє оголосити бойкот. 9 гривень за проїзд – це є забагато. Це є просто забагато. Люди будуть старатися шукати інші варіанти. Тримаємо, тролейбусом, пішки, ровери. Чиновники кажуть, готові підвищити ціну. Щоправда, не настільки, як хочуть перевізники. Найближчим часом проїзд може зрости лише на 2-3 гривні. Дуже багато є нарікань до перевізників. Це і графічність, і брудні салони, і напівржаві автобуси, і не відкриваються двері, відламуються ручки, там все що завгодно. Ну, вибачте, треба щось хоча б вирішувати. Да, ми йдемо, ми коригуємо, але що від вас? Якщо такий діалог буде, тоді ми знайдемо компроміс. Якщо ми просто кажемо, піднімайте, або ми припиняємо їздити, не знаю, чи то доведе до якогось результату позитивного. Втім, перевізники пропонують чиновникам і альтернативу. Тариф може залишитися тим самим, якщо різницю між їхніми розрахунками і нинішньою ціною на проїзд міська рада зобов'яжеться компенсувати. Галина Якушко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. В американському місті Джексонвіл стрілець відкрив вогонь по перехожих. Шестеро зазнали поранень, троє з них у важкому стані. Чоловік цілив із салону автомобіля по людях, які стояли поблизу пральні. Поліція підозрює, у злочинця були спільники. Їх розшукують. На північному сході Тайваню пасажирський потяг зійшов із рейок. 18 людей загинули, 175 тяжко травмовані. Аварія сталася в прибережному окрузі Ілань. 4 з 8 вагонів перекинулося. Загалом у потязі перебувало майже 400 пасажирів. Більше як 30 осіб досі під уламками. Причину катастрофи ще не встановили. Проти Брекзиту близько сотні тисяч людей напередодні взяли участь у акції у Лондоні. Вимагали другого референдуму про вихід Великої Британії з ЄС. Демонстранти пройшли центральними вулицями Лондона, у руках тримали прапори Євросоюзу та Великої Британії. Закінчилася хода мітингом біля парламенту, зі сцени виступили політики, активісти та місцеві знаменитості. Закликали до нового волевиявлення, мовляв, 2 роки тому люди не розуміли, за що голосували, а зараз побачили, як через розриви з Брюсселем британці можуть багато втратити. Зараз є 2 варіанти розвитку подій – або погана угода з Брюсселем, або навіть гірше – вихід із ЄС без угоди. Це так далеко від того, що нам обіцяли 2 роки тому. Багато людей, які сьогодні присутні тут, розчаровані. Нам важливо знати, якими будуть результати переговорів із Брюсселем. І ми повинні мати можливість сказати, що думаємо з цього приводу.
Сотні овець пройшли вулицями Мадрида. У такий незвичайний спосіб іспанці відзначають щорічне свято Трашуманцію – День перегону худоби. А також нагадують столичній адміністрації, що вівчарі мають на не менше прав на мадридській вулиці, ніж власники автівок. Протягом 8 сторіч цієї місцини пролягав шлях отар до пасовищ. Пізніше з'явилося місце, а маршрут опинився у самому його центрі. І хоча нині тварин тут вже більше не випасають, завдяки трашуманції про традицію досі пам'ятають. Познайомитися ближче зі світом тропічної природи мали змогу кияни. Зі зміями, ящурками та домашніми павуками. Хто зміг перебороти свій страх і чим небезпечна тропічна екзотика? Катерина Сривкова розкаже. Василь Павлович вперше у житті бере змію до рук. Змій, та я боюсь. У мене сльози на очах. Це від чого? Від страху чи від щастя? Ні, від отриманого задоволення. А от малечу екзотики не боїться. Петро, хороше. Ні, ну щоб сину показати, що ти можна попробувати, що таке змія, звісно, затронувся, так? Вторий раз не дотронувся. Тут плазуни, рептилії та арахніди з найвіддаленіших куточків світу. Утримувати тропічну тварину вдома вже давно не проблема. У дикій природі зазвичай яскраві змії мають сильну отруту. Але ця крихітка зовсім не така, натомість вона хитра. Це аризонська королівська змія. Хоч і відом своїм дуже схожа на якусь таку ядовиту, дуже опасну змію, на самом деле вона просто, грубо говоря, притворяється. Тому що вона мімікрирує під ядовитих змій, щоб її, грубо говоря, не вбили, не з'їли, не постійно приучались к рукам. Тому стрес для них мінімалізований. У кожної тварини свої секрети виживання. Наприклад, еоблефари роблять запаси поживних речовин у власному хвості. Завдяки цьому вони можуть пережити скрутні часи, коли їжі не вистачає. Любиш павучку, так? Так, добре. Великі павуки не менш популярні. Доглядати за ними просто. Головне – підібрати правильний тераріум. Щоденного прибирання ці створіння не потребують. Їдять раз на тиждень. А от пестити таких улюбленців не варто. Навіть представників свого роду вони сприймають або як їжу, або як небезпеку. Тому будь-який контакт, можливі алергічні реакції, можливі укуси. А павуки, всі павуки мають отруту, реакції на одні види павуків можуть бути схожими на укус оси, реакції на інші, ну, можуть наслідки бути доволі складними. Не раді рукам і деякі ящірки. Гекон Токі намагається відлякати свою господарку. Гості можуть не лише торкнутися тропічного світу, а й обрати улюбленця для себе. Подібні виставки проводять кілька разів на рік. Катерина Сривкова, Дмитро Курченко. Новини телеканал Інтер. Такі новини на цю годину. Більше розкажемо вже о 12:00. Тоді побачимося. Вдалого ранку.